Друзі, я не знаю, це просто згусток якоїсь енергії, драйву. Це такий гарячий хлопець, що ви зараз будете в шоці. Робіть гучніше. Теймураз Гогідідзе, відомий барабанчик та перкусіоніст гурту «Атмосфера». Доброго ранку. Доброго ранку. Привіт. Все правильно вийшло. Перший раз. Тренувалися. Складно. Я сам вчив десь 4 роки, як віршик, моє прізвище і тому подібне. Так, в двох словах розкажи про себе, в плані, звідки ти родом, так? Ну, ми розуміємо. Я взагалі народився в Києві, але виріс в Грузії. І потім переїхав в Грузію, тому що бабахнув Чорнобиль і тому подібне. І от потім повернувся в Україну. У мене тато грузин, мама українка. І я потім після все життя жив в Києві, а потім переїхав у Львів, одружився тут і все, зашпрехав українською, вже реально так підсів на ту тему і взагалі вже не можу. Інколи тяжко російською говорити вже. Переключитися якимись словами, так? Так, і недавно мені сказали, що взагалі наше узбережжя, оце Батумі і тому подібне, чорне море, це всі переселенці з Іспанії, з Баскії. Mm-hmm. Да, типу, а я думаю, чого я люблю латинос там і тому подібне, ці ритми. Розкажи про свою школу барабанів. Ми бачили щойно відео, так? Там щось таке відбувалося неймовірно, стільки людей. Знаєте, це все разом компіляція така, це йде барабанна школа. Це барабанні тімбілдинги, які я роблю по всьому світу. От це були відео з Норвегії, з Польщі, з України. Також чому? Так. А, ні, продовжуй. І також роблю різні тімбілдингові моменти не тільки на корпоратив, так і на концертах. От ми робили ще барабанну дефіліаду в центрі Львова, десь 300 людей барабаном ходимо. Це була моя мрія, і міськрада супер дякую, дозволила. Це в рамках був такий фестиваль прикольний Львів Йогодей. Це нещодавно було, правда? Так, це кожне літого. Літо десь в червні. Десь так. А от, власне, про тімбілдинги. Наближається період корпоративів, тімбілдинг, відповідно, в багатьох фірмах. А чим відрізняється барабанний тімбілдинг? Чим він краще за звичайний тімбілдинг? Люди просто збираються і спілкуються, випивають зайвого. А чим барабанний відрізняється? Класне питання, взагалі. Чим барабан? Це якось... Так, відрізняється тим, що взагалі тімбілдинг – це що це означає? Побудова чогось. І насправді ідея тімбілдинга – те, що об'єднати всіх. Але сама основа об'єднання – це об'єднує всіх, власне, і синхронізує – це темп і пульсація. Тобто від того йде вже ритми і тому подібне. Тобто біт – це те, що нас об'єднує. Тобто якщо подивитись взагалі навколо, ми не можемо існувати без темпу, без ритму. Всі ходять в темпі. Тобто я не бачу людину, яка ходить не в ритмі, знаєте. І там барабан – це власне… В кожному місті навіть свій ритм. До речі, так, Київ-Львів. Київ-Львів зовсім інший. Ритм життя в кожному світі. Так. Але от і тому, власне, цей момент, ритм життя інший, а от об'єднується все один темп. І тому треба знайти один темп, коли там, я в багатьох компаніях виступав, грав, і вони як об'єднатися і тому подібне. І, власне, даємо певну вправу, як їх всіх об'єднати. Тобто це ефективніше. Це ефективніше і просто не просто ефективніше, це йде автоматично навчання, терапія і просто гамселимо і розважаємось. Тому що, наприклад, ми не помічаємо, коли це робимо, то ми реально релаксуємо і весь негатив просто віддаємо, виходить з нашого тіла. Добре, а ми можемо об'єднатися зараз? Ми можемо практично спробувати. Давайте це зробимо. Просто в додачу хочу сказати, що по собі знаю, в мене вдома є такий же ж барабан, і коли я на ньому сижу, граю до півгодини, то я мозок відключається. Це як медитація. Сусіди в захваті. Сусіди в захваті, я ще більш в захваті. Як ми можемо? У нас мало часу, але як ми можемо зараз отак об'єднатися, як ти говориш? Давайте зробимо. Оцей весь негатив, який може десь сидить нас, щоб він пішов. Окей. Тоді давайте та зробимо, що я граю, а ви повторюєте певний малюнок. А потім об'єднаємось. Давай. Вуу!
Я думаю, наш звукорежисер в захваті. Я там трошки фальшивив. Це дуже крута штука, виймає емоції. Нема фальшу. Як? От лозунг нашої барабанної фемелі не існує фальшу і лажі. Тому що лажа – це ритм. Просто в певний момент треба застосувати. І це, власне, і вихід всіх емоцій. І просто це треба направити правильно, знаєте. І тому, насправді, запрошую всіх вас на барабанну школу і всіх теж. Знаєш, круто, в чому велика крутість такого процесу, емоції, як і люди зближуються. Mm-hmm. Якось так от емоції стабілізують, да, радість, да, проминає. Енергетично ще. Взагалі, друзі, реально кажу, що ти кажеш барабан. Це справді називається барабан, і оце все воно якраз називається барабан. Розкажи так про кожен інструмент. Я бачу, тут точно не пластика, тут точно пластик. Да. Це дерев'яне, це ні. І то теж не дерев'яне. Це дерев'яне? Ну, це, власне, ні, бо це такий фібергласс, він штучний трохи, але взагалі-то деревом. Ну, давайте по черзі. Це джембе називається. Джемба? Джембе. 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 Тому що там шкіра і, ну, типу, дерево. Шкіра. А це називається дарбука. Тому що це от алюміній і зверху пластик. Це більше турецький, от можу продемонструвати. Тобто, от... Я бачу, тут якісь такі навіть малюнки. Ну, ці всі теми. Мама, чекідим, чекідим. Привіт, більше Павлику. Більше такий басовий, да, сап такий. Треп. Низький. Власне, да, супер. Дуже круто. Школа, як це відбувається в школі взагалі? Ну, от людина приходить і каже, я хочу займатися. Можна? Йому що, треба придбати інструмент спочатку? Насправді ми маємо барабани. З чого починати взагалі? От з чого починається школа? Ну, навчання. От насправді у нас не школа, а от ми перейменували, ми називаємось більше Drum Family. І акцент на family. Тобто ми як родина, чому так? Тому що ми не тільки просто граємо, а ми потім виступаємо на концертах. Тобто відео, то, що ви бачили, це наші, з нашої школи барабанчики. Mm-hmm. Також з ними барабану дефіліаду робили в центрі Львова. І тому якби це такий рух, і, до речі, ми теж будемо грати, не знаю ще коли точно, але вас запрошую, якби що. Добре, дякую. А насправді от нас заняття відбувається щосереди і четвер, 19.00, і в неділю 12.00. А де вони проходять? Це знаходиться школа медитації і йоги «Мантра Хаус». Це недалеко тут. От. І, тобто, можете приходити, в нас є барабани, в нас вже десь 50 людей там. Вау. Ну, але не одночасно. Тобто. Зрозумію. Це складно. Там, ну, там відбувається навчання, як правильно грати. Просто стільки питань. У мене теж мене питання. Це ж не просто от барабани, ти в барабан, в ритм відчуваєш, не відчуваєш, а є ж багато всяких штучок. Що ж якісь місця, де треба є всяких прикольчиків. Ну, є фішки, да, але щоб зрозуміти на початковому рівні, то це дуже просто. Це є бас, це є слеп, а це тон. Типу, таким чином. Бас, слеп, тон. Да. І, тобто, від того, наприклад, от можна побудувати такий ритм. Всі знають. Якраз такі... фільм зараз вийшов. Найвідоміший. Так. Власне. Клас. Про творчість. Давай ще поговоримо про творчість. Творчість групи. Де вас можна почути? Над чим працюєте з колективом? Я хочу сказати від себе, бо просто мені це питання вже давно вискакує. Я коли перший раз почула гурт «Атмосфера», і це якраз був живий виступ. І мені здається, от тоді от я вас десь закохалася в вашу творчість. Ну, це щось неймовірне. Я не знаю, це енергетика, звідки вона береться взагалі в гурт «Атмосфера», коли ви граєте. Тому дуже цікаво, як зараз у вас відбувається творче життя і що у вас новенького? У нас трошки помінялося творчість в тому плані, що раніше було таке щось намішане, і рок, і така автентика, фольк, і, ну, тобто електричні гітари, так. Тобто все таке калямбас-малямбас. Рахунок зараз... гітари. А секунду, зараз? Я зараз пробіжу. А зараз у нас більше напрям на, ми називаємо наш стиль інді-йога мюзик. Тобто в нас більше музика, то що я казав про ханк і тому подібне, що ми більше зосереджуємось не на те, щоби
підірвати народ, а ми зосереджуємось на те, щоб їх рівноважити і якби заспокоїти власне внутрішню, тому що ми дістаємо власне цю енергію не зовнішню, а всередини. Та тому ми люди намагаються бути зовні, знаєте, такими, це як хайп називається, типу, я класно, все класно, але а потім приходить мені це подобалося. Таке, знаєте, просто можна натурально генерувати енергію, не треба якихось там додаткових, знаєте, хтось там наркотики або щось там вживає, алкоголь. Тобто все можна, я взагалі вегетаріанець. Тобто я беру свою енергію, власне, з самих простих елементів. Тобто це те, що нам природа дає. І, ну, це... наскільки я знаю, ти ж проводиш ще майстер-класи кулінарні, так? Тобто грузинські страви, без м'яса. Я знаю. Я не знаю. Я багато про тебе знаю. А, клас. Ну, так, ми теж, я теж... Як може бути грузинська кухня без м'яса? Я не дуже розумію. Дуже прикольно. Якраз я готував сациві, наприклад. Ну, наприклад, от хачапурі, там взагалі, ну, це основне сир, тісто. І взагалі грузинські страви, я так підрахував, виходить, що 60% це вегетаріанського. Тобто це зелень, це бобові, це молочка. Mm-hmm. І тому, наприклад, то, що кажуть грузини, там, далгажителі і тому подібне, це оце дуже сильно от, повпливало. Тобто ми, наприклад, я то, що пам'ятаю, ми, наприклад, використовуємо в їжу і продукти, це більше, це лобіо, це те, що робиться з фасолі, це потім, наприклад, постійно пхалі. Пхалі це у нас нема, це подібне на капусту чи на шпінат. Пхалі, цуеніані пхалі, це коли з горіхами типу все підмішано. І дуже багато горіхів, до речі. Все от з горіхами робиться. Можна якось... До речі, хінкалі з сиром дуже смачні. Хінкалі. Вахалі, так? Хінкалі, це ж і суп одночасно, і ще й хороша смачна їжа. Все, апетиту нагнали. Ми, до речі, такий прикол робили, що ми не тільки такі робили типу майстер-клас, ми ще додаємо якби такі музикальність, що ми беремо різні інвентар кухонний, і, власне, теж це будуємо такі kitchen drum building, типу такого плану. Коротше, це цільний креатив, я зрозуміла. Я думаю, ми можемо безкінечно розмовляти про всі твої... Так, чого розмовляти? Треба вже їсти, ні? Щоб я приготував хачапурі. Як мінімум. Ну, все, все. Ти говорив про імпровізацію ще перед початком інтерв'ю. Я прийшов в студію, давай щось попробуємо. Давай, тоді, да, ти починай. Я починаю, ну, стандартний рейт. Я не знаю. Ще якийсь інакше. Все класно. Веселіше щось. Ранок. Я себе вуличний музикант. Кайф! Треба було тут шапку поставити, може хтось викинув. Сьогодні в нас, до речі, Black Friday. Сьогодні Чорна П'ятниця. Як ти стався до того? Хотілося на завершення. Вау, прикольно. До цього масового психозу. А я навіть не знав, що сьогодні П'ятниця. Так, у нас сьогодні так. Сьогодні саме так. Несподіванка для тебе. Я навіть ніколи не... Серйозно, що поволік це чи ні? Ні, от, ну, звичайно, що моя дружина, я зараз треба виключити телефон. Ні, ну. Вау, сьогодні Black Friday. Так. Все зрозуміло. Ну, ти там, наприклад, так що? Треба багато знижок. Я так розумію, ти гардероб поповнюєш тоді, коли, наприклад, дружина скаже: "Пора". Пора щось підкупити. Насправді, свій? Так. Ні, свій я тільки сам собі купую, або там мені, ну, так, ну, не то, що дарують, ми якось так є, що, ну, як гурт. Ми інколи їздимо кудись за кордоном, і там, власне, якісь фешн-магазини або щось, просто там я щось міряю і тому подібне, і там кажуть, що ну, це от
можете брати скільки хочете. Я кажу, як це скільки хочу? Ну, приблизно. І даєш, і все. Ну, тобто такі. Ну, я теж, ну, не шопоголік, я люблю речі. Але гарні би, речі любиш. Люблю, так, звичайно. Ну, це то. Я просто не люблю купувати, знаєте, таке, накупувати багато, і насправді все не встигаєш носити. А ще було одна і класна, ну, в такому плані. Що... Я погоджуюсь. Дуже дякуємо тобі за цей ранок. Дякую вам, взагалі, за так наше приємно. Наше особисте життя, купу драйву на цілі вихідні наперед. Я впевнений, що десь такі ж самі емоції відчувають наші глядачі. Як мінімум, тобі за то презент від солодкої скрині. Тут м'ясного нема, наскільки я розумію, адже це солодка скриня, вона смакує з любов'ю. Я думаю, смакуватиме тобі теж. Дякуємо тобі, що знайшов час до нас завітати сьогодні. Ну, а давайте таке, все ж таки, ми тобі кажемо папа, але таке, що щось неостанно, дуже таке, так. Окей. Добре, тоді можемо таку штуку зробити, те, що я роблю, наприклад, на барабанах тімбілдінгу. Що ми, наприклад, робимо дроб. Це означає, дроб – це пауза. Ага. Це дроб – це пауза. Окей. А це… Ага, це голосом робити. Так. Оце, ну, так добре, ми завжди… Добре. Це вверх, а це вниз. А у вас, ну, наприклад, може бути дроб. Да. Окей? А ще раз рухи, які знайдуть. Так, це дроб. Типу вверх. А зверху вниз? Єс, клас! Добре, а це а дроб ще а раз? А це як отак от. Отак, да? І зняти, зняти. Добре. Зняти, да. Добре. Окей. Окей. Пробуємо. Готові, так? Да? Ти готовий? Ти теж. Ну, ти пробувати. Раз, два, три, чотири. Дивись на руки. Клас, дякуємо тобі. Обов'язково прийдемо до тебе в гості. Супер, приходьте. Буду радий бачити. Домовились. Або десь там на барабанних двіжах побачимось. Домовились. Друзі, вам доброго ранку. Ми повернемось. В сучасному ритмі життя ми шукаємо комфорту вдома і на роботі, в торгівельному центрі і ресторані. Дизайн-центр «Едем» допоможе відчути гармонію життя. Ландшафтний дизайн, озеленення інтер'єру, вертикальне озеленення і новинка – зелені стіни зі стабілізованого моху. Шукайте нас у Facebook. Дизайн-центр «Едем» – від проекту до втілення ваших мрій. Дизайн-центр «Едем» – це красивий стиль життя. Навчатися в Україні чи за кордоном? Бути менеджером чи інженером? Обирати тобі! 23-24 листопада у Львівському палаці мистецтв 7-ма міжнародна виставка «Вища освіта 2018». Для вас консультації від представників вітчизняних та зарубіжних університетів, презентації бакалаврських та магістерських програм, майстер-класи, профорієнтаційне тестування. 23-24 листопада 7-ма міжнародна виставка «Вища освіта 2018». Львівський палац мистецтв, вулиця Коперника, 17. Вхід вільний. Усіх романів Галицький ярмарок вітає та караоке на всі боки зустрічає. 1 грудня о 12:00 на ярмарку, що у Львові, на вулиці Зубрівській, 1, відбудеться грандіозне народне шоу із забавами та піснями. Караоке на всі боки. Приходь і веселися разом з нами. Навчатися в Україні чи за кордоном? Бути менеджером чи інженером? Обирати тобі! 23-24 листопада у Львівському палаці мистецтв 7-ма міжнародна виставка «Вища освіта 2018». Для вас консультації від представників вітчизняних та зарубіжних університетів, презентації бакалаврських та магістерських програм, майстер-класи, профорієнтаційне тестування. 23-24 листопада 7-ма міжнародна виставка «Вища освіта 2018». Львівський палац мистецтв, вулиця Коперника, 17. Вхід вільний.